12 червня на календарі. Вітаю усіх із початком нового робочого тижня. В ефірі випуск найважливіших новин станом на сьогодні. У студії працює Олександра Балох. Наші журналісти підготували для вас такі матеріали. Вантажівки у черзі, затори на кордоні, нарешті ремонт, відновлюють дороги, підпалили кладовище, справжній вандалізм, проект ЄС ООН, результат роботи, гуцульське весілля, збереження традицій, місто щасливих дітей, масштабний форум-фестиваль, смачний фест, колочарська страва. Процес ратифікації практично завершений. Посол ЄС в Україні Хьюг Мінгареллі заявив, що повноцінна реалізація положень угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом почнеться із вересня. Мінгареллі сподівається, що реалізація положень угоди покращить економічні зв'язки та зв'язки в інших сферах. Сам документ був ухвалений ще у 2014-му. Останніми завершили ратифікацію угоди про асоціацію Нідерланди. 1 червня документ підписав король Віллем Олександр. Прощай, немита Росія. Напередодні запровадження безвізового режиму з ЄС Порошенко оригінально привітав українців із подією. Він процитував російського поета Михайла Лермонтова. Прощай, немита Росія. Страна рабов, страна господ, і ви, мундири голубые, і ти, їм преданий народ. Як пояснив Порошенко, введення безвізового режиму між Україною та ЄС знаменує остаточний розрив України із Російською імперією, а українського демократичного світу з авторитарним руським міром. Це сталося напередодні візиту президента на Закарпаття, а уже наступного дня він у прямому сенсі відчинив двері у Європу на українсько-словацькому кордоні. Зустріти безвіз разом із президентом прийшло чимало людей. По той бік кордону Порошенка зустрічав президент Словацької Республіки Андрея Кіска. Шановні пані та панове, президент України Петро Порошенко і президент Словацької Республіки Андрей Кіска. У зверненні до громадян Петро Порошенко не приховує своєї радості. Він наголошує, що безвізовий режим – це суттєве досягнення, яке є результатом численних реформ. Адже Україна – це європейська держава. Після феєричного відкриття безвізу з'явилася не менш гучна новина. Численні ЗМІ опублікували відео, у якому невідомий звинувачує кортеж президента Порошенка у скоєнні ДТП. Мовляв, їхали на шаленій швидкості, тому і збили мотоцикліста. При цьому не зупинилися, аби надати потерпілому допомогу. Правда це чи фейк, з'ясовували мої колеги. Отак їхав кортеж, що люди з мотоцикла попадали. Натомість поліцейські заявляють, що інформація щодо ДТП не відповідає дійсності. Вчора був прекрасний день, прекрасне свято, і ця інформація не відповідає взагалі дійсності. Під час забезпечення охорони громадського порядку в неділю в зв'язку з прибуттям на території міста Ужгорода і взагалом території області двох президентів України та Словакії, не допущено було порушень громадського порядку. Сама подія мала місце, але коли президента уже не було в Ужгороді. Більше того, поліція надала М-студіо розписку того самого мотоцикліста. У ній він вказав, що впав з необережності і сам відмовився від медичної допомоги. Повідомляю вас, що за фактом мого падіння з мотоцикла, яке мало місце 11 червня о 15:30 на об'їзній дорозі, претензій ні до кого не маю. Звертатись до медзакладу відмовляюсь, оскільки падіння допустив з власної необережності. Правоохоронці називають ситуацію з ДТП нічим іншим, як провокацією. Варто додати, що вона не залишилася поза увагою кремлівських пропагандистів. Вони скористалися можливістю дискредитувати українську владу і миттєво розповсюдили фейкову новину у своїх ЗМІ.
І у продовження теми. Більше тисячі українців вже в'їхали до ЄС без візи у паспорті. Про це повідомила Державна прикордонна служба України. Загалом, станом на сьогодні, кордон перетнули майже 28 тисяч осіб, із яких близько 7 тисяч – це громадяни із біометричними паспортами. Уже понад 1100 українців перетнули державний кордон з країнами Європейського Союзу без віз, і більшість із них для подорожі використали автомобільні пункти пропуску, а інші надали перевагу повітряному сполученню. На пункті пропуску Ужгород, де вчора президент України відчиняв безвізові двері до Європи, утворилась черга із вантажівок. Близько 60 автомобілів уздовж дороги вже другу добу намагаються перетнути кордон. І з чим пов'язана така ситуація, намагались дізнатися мої колеги. Ранок понеділка. До вантажного пункту пропуску Ужгород не під'їхати. Довжелена колона вантажівок подекуди у два ряди вже другу добу повільно просувається до пункту пропуску. Чергу прикордонники пов'язують із вихідними днями, коли рух великогабаритного транспорту в країнах ЄС обмежений. На даний момент спостерігається деяке збільшення вантажних автомобілів на виїзд з України. Це пов'язано в свою чергу з тим, що сьогодні понеділок на вихідні обмежують рух автомобілів в країнах Євросоюзу, тому вони змушені чекати на підступах до Євросоюзу. У свою чергу прикордонники та митники намагаються працювати в посиленому режимі, аби якнайшвидше оформити вантажівки для виїзду за кордон. Сьогодні до обіду було вже оформлено 83 автомобілі. Фактично спроможність сягає 140 автомобілів у одному напрямку вантажних. За минулу добу оформлено 81 автомобіль. І вже з моменту зміни до тепер 68 транспортних засобів. Водії, які тільки під'їжджають до пункту пропуску, кажуть, в черзі стоять вже близько 16 годин. Жартують, це не так багато, часто доводиться стояти і по дві доби. 16 годин – це мало. Деколи тут дві сутки є, або три. Можна переїхати. Я з ними стою, от ззаді машина, точно так каже. У всіх такі ж проблеми, і по дві сутки, і так. І то же саме, не переїдеш, треба відстой робити. Та прикордонники запевняють, до кінця дня черга зникне. Адже, як показує практика, майже кожного тижня після вихідних тут спостерігається накопичення вантажівок, які вдається оформити до кінця доби. Порошенко підписав заборону георгіївської стрічки. Документ передбачає покарання за публічне використання, демонстрацію або носіння георгіївської стрічки у вигляді штрафу від 50 до 150 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або адміністративного арешту на строк до 15 діб із конфіскацією цієї стрічки. За повторну пропаганду передбачаються ті ж санкції, однак штраф за це правопорушення може скласти уже до 300 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Положення нової статті Кодексу про адміністративні правопорушення не поширюється на випадки використання георгіївської стрічки на документах державних органів, виданих до 1991 року, в експозиціях музеїв, на оригіналах бойових знамен, на державні відзнаки, якими нагороджувалися до 1991 року і впродовж 1991-2015 років у зв'язку із роковинами подій Другої світової війни, на могильних спорудах. Як відомо, закон був прийнятий Верховною Радою України 16 травня 2017 року. Наступне пленарне засідання 7-ї сесії обласної ради відбудеться 27 липня. Початок об 11-й годині у залі засідань Закарпатської облради. А напередодні із 17 липня до 24-го в облраді засідатимуть профільні комісії, які розглядатимуть ряд важливих питань та подаватимуть їх на розгляд сесії. Про це повідомляє прес-служба Закарпатської облради. У Хусті продовжують ремонтувати вулиці. Серед них нещодавно відновлені Довбуша, Кубенця, частково вулиця Маркуша, а також колгоспна. Загалом місцеві задоволені новим дорожнім покриттям на колгоспній, однак і недоліки теж є. Їх обіцяли усунути. Більше про це у сюжеті моєї колеги. Дістатися Хустської об'їзної стало швидше і легше, і без нервів. Аби не їхати через місто і зрізати дистанцію, необхідно завернути на вулицю Небесної Сотні і через Керамічну прямувати до колгоспної. Усі шляхи відремонтовані, тому ходова автівка справна, а ви спокійні. Для місцевих це стало справжнім святом. Діляться з нами враженнями після ремонту вулиці Колгоспної, який і став тут завершальним акордом. Однак вже вказують і на недоліки. Достатньо непогано зробили. Там ще пару нюансів таких є. Обочини треба відбити, розумієте, щоб то
А все остальне нормально. Тут яма така була, яма на ямі такі яма. Треба було їхати тут, сюди яма. Тепер все добре. Про недоліки у міській раді знають. Їх пообіцяли усунути за рахунок підрядника. Я не задоволений окремими моментами прокладки цього асфальту. Це в деяких місцях є нерівності, але за рахунок цієї структури вона буде усунута. Будуть підсипані всі бокові, ліва-права сторона, частина вулиці, і цей якби недолік буде усунутий. Стартували ремонтні роботи ще минулого року на початку вулиці, де вона перетинається з керамічною. Тоді освоїли близько 430 гривень. Цього року продовжили розпочати. Загальна вартість цього капітального дорожнього ремонту склала 1 485 000. Кошти виділили з міського бюджету. Це буде розраховано після того, як підрядчик усуне деякі штрихи, вони незначні. Тут зроблена дуже гарна дорога, добротна дорога, з виравнюючим і з основним слоєм. Я би хотів сказати, що не тільки дорогу ми тут зробили, а ми повністю зараз відновили вуличне освітлення, поставлені нові опори і нові світильники освічують цю вулицю. Протяжність порядка 850 метрів. Не дістався ремонт тамтешнього кільця. На це є об'єктивні причини. Ми дійшли до знака місто Хуст, це наша територія, але я думаю, що самий круг ми зможемо зробити за рахунок. Це дорога, яка має обласне значення, яка з'єднує об'їзну дорогу, повз міста Хуста виїжджає на Тячі, Врахів, Буковель, то цей круг ми зараз ведемо перемовини із начальником закарпатських автомобільних доріг Михайлом Поповичем, чи це ми повинні зробити, чи це вони нам трошки підкладуть плече і зроблять за рахунок того проєкту, який зараз буде виконуватись. Також у міської влади є сподівання, що цього року відремонтують і Хустську об'їзну. Біля угорської Нірадьгази автомобіль влетів у вікно дитячої кімнати. За кермом був 16-річний водій. Він на великій швидкості зніс огорожу і влетів у вікно будинку, де знаходилася дитяча кімната і спали діти. У результаті постраждав не лише водій, а й жінка, яка на той момент була у хаті. Їх доставили до лікарні. Автомобіль уже не підлягає ремонту, а будинок у аварійному стані. Тож, винуватцю аварії доведеться викласти кілька мільйонів форентів за нанесену шкоду. Різанина у центрі Ужгорода. Без хатчинки штрикнули ножем 21-річного хлопця. На щастя, він залишився живим. Про це інформує відділ комунікації поліції Закарпатської області. Як з'ясувала слідчо-оперативна група, його доставили до лікарні із множинними ранами черевної порожнини. У діях правопорушників поліцейські вбачають ознаки злочину, передбаченого 121 статтею Кримінального кодексу України – умисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Підпалили кладовище. У селі Ганьковиця на цвинтарі згоріли майже усі ялинки, які селяни висадили восени, а все через підпал сухої трави на схилі гори. На думку тутешніх, зробив це справжній вандал. І без сумніву, хтось із місцевих. Подробиці у сюжеті. Замість живої огорожі лише обгорілі стовбури. Близько 200 молодих ялинок, які ще восени висадили місцеві навколо кладовища, згоріли у вогні. От ця ялинка посаджена прошлою осінню. Спалено якимось вандалом. Всім селом скинулись, садили ці ялинки, копали їх в лісі, садили тут, того, що відкрили нове кладовище. От знайшовся в селі вандал, який весною взяв, підпалив все поле. От бачите, всі вони згоріли. Новий цвинтар відкрили зовсім нещодавно. За півроку тут поховали трьох людей. Вчинок того, хто вирішив на кладовищі палити траву, інакше як вандалізмом, місцеві не називають. Це побудований новий хрест. Кругом кладовища відведеного, кругом земельної ділянки відведеної під кладовище, була висаджена осінню жива огорожа. От через метр посаджені ялинки. На це пішов людський труд. На щастя, до могил вогонь не дійшов. Вцілілі й ті ялинки, які були висаджені біля дороги. Вони вже випустили молоді пагони. В те, що ось на цьому схилі сталося самовільне загорання сухої трави, місцеві не вірять. Кажуть, однозначно, це справа рук людських. І без сумніву, зробив це хтось із місцевих. Ідею обгородити цвинтар живим парканом місцеві підтримали, однак не думали, що простоїть він так недовго.
Були пропозиції, давайте покладемо ковану, покладемо металічну, покладемо сітки, покладемо струб. Але хто ж буде сокотити, якщо ми не уберегли живу огорожу, то хто сторожить, щоб у цей скрутний час метал не здали в металолом? Випадки спалювання сухої трави були тут і раніше, каже сільський голова. Однак в те, що у когось підніметься рука палити вже діюче кладовище, ніхто не думав. Коли палять суху траву, коли вона розгорається, то її практично неможливо потушити, тому що піднімається вітер, нагрівається повітря, воно приходить у рух, і тоді загасити це практично неможливо. Зараз в селі міркують над тим, як убезпечити цвинтар від вандалів. Сподіваються, що вже нові ялинки, що знову тут висадять, все ж приживуться. На Тячівщині затримали 2 контрабандистів у мокрому одязі та 8 пакунків сигарет. Усе це у рамках спільної спеціальної операції «Кордон-2017» та в ході оперативного обміну інформацією між прикордонниками України та Румунії. Затриманих осіб та контрабандні тютюнові вироби доставили до прикордонного підрозділу. Дорожня поліція заступає. Перші 30 екіпажів виїхали на роботу уже сьогодні. Спершу вони патрулюватимуть 10 основних магістралей країни на автомобілях Hyundai. Про це офіційно інформують у Міністерстві внутрішніх справ України, посилаючись на наказ міністра, підписаний 9 червня. Дорожня поліція працюватиме у межах повноважень патрульної поліції України, яку запустили у 2015-му. На Великоберезнянщині завершили 3-ю фазу проєкту Європейського Союзу та програми розвитку ООН. Місцевий розвиток орієнтований на громаду. Об'єкти, які відновлювали спільними зусиллями, як за грантові кошти, так і за кошти місцевих громад, уже готові до експлуатації. Результат проведених робіт бачили і мої колеги. Вручення таких сертифікатів для району – подія знакова. Вони свідчать, що співпраця, яка починалась кілька років тому, не була марною. Зокрема, на Березнянщині в рамках проєкту Європейського Союзу та програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» вдалося реалізувати 4 проєкти. Зокрема, у Великому Березному провели реконструкцію каналізаційного колектора. Проєкт продовжився на протязі 2016 року. І це є не тільки допомога країн ЄС і ПРООН, але це в першу чергу і дуже хороша наука для нас, як для громади. Ще один об'єкт, який отримав сертифікат – фельдшерсько-акушерський пункт у селі Сіль. Раніше ФАП ютився взагалі в будинку, такому жилому будинку, на початку села. Потім перенесли на сільську раду на 2-й поверх. Були такі малесенькі, 2 кімнатки. Покращилося набагато. Я дуже задоволена. Приміщення, просторі, світлі, чисто тут у нас. Розумієте, плитка, що можна зробити дезінфекцію, тому що там не можна було. Там були дерев'яне покриття. Умови, де зараз приймають пацієнтів, відповідають усім вимогам. Зробити це вдалося завдяки місцевій громаді та грантовому проєкту. Участь у проєкті беруть 3 донори. Це значить наш проєкт «Місцевий розвиток, орієнтований громаду», обов'язково сільська рада і сама громада. Громада повинна дати 5% свою частку в проєкт. Ще один уже завершений об'єкт – Стужицька школа. Заклад також отримав сертифікат. Колись дах закладу пошкодив буревій, тож довелось його наново перекривати. Вітаємо. Громада села вирішила, що все-таки першочерговою такою нагальною проблемою є в нас перекриття даху Стужицької ЗОШ, оскільки наша покрівля текла і в таких умовах учні навчатися не могли надалі. Змогли тут ще й зекономити. Після вибору підрядника залишилися додаткові кошти, за які зробили дерев'яний навіс та поміняли підлогу. Встановили в коридорах та класах і нові світлодіодні світильники, які дозволять заощаджувати кошти і в майбутньому. Голова села каже, своїми силами зробити це все не було можливості. В цьому ж проєкті частка громади зовсім невелика. Сума коштів 363 тисячі безпосередньо, в тому числі внесок наших людей, нашої громади 18 200. Усього в краї в рамках проєкту Європейського Союзу та програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» вдалося реалізувати 82 проєкти. То спочатку вибирається громада, село, громада, потім готується проєкт, тоді подається обов'язково на затвердження, тоді проводиться тендер, громада вчиться не тільки от так взяти любого підрядчика, вони обов'язково проводять конкурс, тендер по відбору підрядчиків, який дав найкращу пропозицію, як цінову, так пропозицію щодо терміну виконання проєкту і якості. Ми обов'язково перевіряємо історію цього підрядчика. Спочатку дуже важко було,
переконати і громади, і сільських голів, що це корисно, але всі з порозуміння великим поставилися. Стартував проект на Закарпатті ще у 2008 році, та вкрай сподіваються, третя його фаза не буде останньою. Із метою відновлення гуцульських традицій та збереження закарпатського колориту вихідними молода пара із селища Ясіня вирішила влаштувати справжнє гуцульське весілля. Національний одяг, запальна музика, танці до ранку та смачна закарпатська їжа. Гуляли усією громадою. Побували на святі і мої колеги. Як усе відбувалось, дивіться у наступному сюжеті. Українська народна пісня, запальний танець, вродливі дівчата та сильні хлопці. І все це у Ясінях на справжньому гуцульському весіллі. Молода пара Анжеліка та Іван вирішили відновити забуті традиції нашого краю і відгуляти колоритне весілля. У нас вже все давно було відмінено. Розумієте? І ми тепер хочемо все відновити, щоб всі робили, не лише ми робили, аби всюди таке було. Аби не ходили ресторанами, аби ходили, аби мали, аби газдували коло хати, аби робили, аби було так гуцульське. Кажуть, що готуються до такого весілля місяців зо три. Святкувати можуть і увесь тиждень, допоки є сили та гостинці. Нині у нас весілля гуцульське. Жениться Овшук Іван Ярославович на Москалівковій Анжелі. У нас весілля тут довгий процедура, десь на три місяці. Ну, а горівка поки всі не кінчить, день у молодої, день у молодого, два дні разом, або раз про чужих, а відтак про своїх, відтак поправки. Нарешті дочекались. З однієї сторони селища головною вулицею йде уся сім'я та друзі нареченого. Як належить, наречений та дружби верхи на конях, родина та друзі на возах. З іншої сторони також з дружками та рідними до коханого їде наречена. Одягнені всі у традиційні гуцульські вбрання і музики з обох сторін грають українські пісні. Тож не помітити молоду сім'ю просто неможливо. Мені найбільше сподобалося те, як вони в центрі їхали, були на всі на конях. І дуже там, де перед сільською ради, вони зустрілися були, потім там перегородили були дорогу. І дійсно, як належить, далі маленькі гуцули перегороджують дорогу і зустрічають молодих традиційними гуцульськими танцями. Жодне весілля не обходиться без викупу нареченої. Коли старости впевнились, що наречений гідний такої молодиці, черга дружбам з дружками обмінятись калачами. Після цього урочиста церемонія одруження та перший весільний танець. Ще одна традиція українських весіль – вінчання. Тому уся громада організованим строєм під супровід музик вирушила до однієї із найстаріших церков. Дорога була не близькою, хтось ішов через місток, а дружби з дружками переходили річку верхи на конях. Ось і дістались церкви. Синуй святому допинені, пресної віки віку, амінь, Отче наш, ки жиєси на небесі. Ну і, власне, після вінчання всі вирушили на святкування, де на гостей чекали запальні танці, смачна гуцульська їжа та веселощі до самого ранку. Молодій сім'ї, яка намагається відтворити та зберегти гуцульські традиції, народний депутат Василь Петьовка зробив приємний подарунок. Побажати вам міцного здоров'я, єдності, любові, мирного неба, щоб ви були завжди поруч друг з другом, як ви зараз тримаєте друг друга за руки. І дозвольте мені від імені Василя Васильовича вручити вам документи від холодильника. Холодильник вже там у вас в кімнаті, а це вам документи від холодильника. Зачекаємо вас. Нареченим увага, підтримка та цінний подарунок сподобалися. Кажуть, холодильник – незамінна річ у побуті. Ну і, звичайно, у селищі громада сподівається, що молодь і надалі берегтиме традиції краю та передаватиме їх із покоління в покоління. Одразу після урочистостей на кордоні Порошенко зустрівся із першою безвізовою групою українських дітей і сімей учасників АТО, які відпочиватимуть в Угорщині. Він наголосив, це нове покоління українців, які не знатимуть, що таке візовий режим із Європою. А відтак разом зі своєю дружиною Мариною Порошенко провів цих діток за кордон.
В Ужгороді вперше відбувся масштабний дитячий форум-фестиваль «Місто щасливих дітей», як його назвали організатори, покликаний допомогти дітям розвиватися, спілкуватися між собою та просто повеселити. Батьки у захваті і від такої ініціативи, адже у місті свят для малечі практично немає. Більше у сюжеті моїх колег. Квести, ігри, майстер-класи. У місті щасливих дітей є де розгулятися дитячій творчості. Тут понад 30 локацій, де діти можуть навчитися гончарству, миловарінню, ознайомитися та самому спробувати конструювати робототехніку. До всього тут розмістилася ще й своєрідна хімічна лабораторія. Знімай і отак змішай. Все забирай. Свої здібності діти розвивають в локації арт-терапії. В улюбленій пісочниці малеча створює власний світ. Ми граємося з дітками, створюємо різні чарівні світи і таким чином розвиваємо їхні здібності, досліджуємо їх. Діти дуже в захваті, зацікавлені і взагалі атмосфера сьогоднішнього дня – це просто щось неймовірне. Надзвичайно круто, що таке відбувається в нас в місті, тим більше ці всі майстер-класи безкоштовні. А вже в іншій навчаються складати місто. Ми говоримо про те, що таке місто. Місто – це не тільки будинки, не тільки вулиці, це і люди. Люди і стосунки між людьми. Так? Місто – це місце, де зустрічаються люди, вступають в якісь певні стосунки. Це якась певна інфраструктура, яка створена для людей. І от зараз ми малюємо портрети, а потім будемо створювати власне місто, з чого складається місто людей. Наразі в Ужгороді саме дитячих свят бракує, тому батьки задоволені, що їх малеча весело проводить час, але водночас чомусь навчається. Дитячих локацій саме природного типу якраз не вистачає. Свят зараз якийсь, ми бачимо такий більший бум, дуже багато різних аніматорських програм, але якщо слідувати принципу, що дитина має просто мати середовище і розвиватись, то якраз цих просторів, на жаль, не вистачає. Сьогодні дійсно хороше свято, організатори постаралися, тому що мало робиться для дітей, а таке родинне велике свято, де можуть всі діти, батьки прийти і безкоштовно спробувати себе в різних локаціях, дуже цікаво. Адже ми не знаємо, до чого дитина схильна. А попробувавши в одній локації, другій, поліпивши вареники, помалювавши, погравши щось, зробивши своїми руками, ми вже бачимо, що дитині подобається. У місті щасливих дітей також допомагають дітям знаходити спільну мову між собою. Особливо здорових дітей із дітьми з особливими потребами. Що наша мета – стерти той невидимий бар'єр, який існує між здоровими дітками і дітками з особливими потребами, для того, щоб вони могли комунікувати. І от саме тут ми показуємо те, що це можливо. На спортивній локації, де передбачені естафети і різні активності, якраз вони продумані таким чином, що це демонструють. Так само наші майстер-класи відкриті для такої діяльності. А охороняє гостей у місті дитячий патруль. Не обійшлося на форум-фестивалі і без благодійності. Усі зібрані сьогодні кошти будуть передані на лікування онкохворої маленької Ужгородки Катрусі Лісовець. Її смак знає кожен житель села. Святкова трапеза також починається із неї. А найціннішим спадком вважається її рецепт. Ріплянка – колочарська страва, що у свою честь удостоїлася цілого фестивалю. І він щоліта збирає сотні туристів та жителів району. Цьогоріч свято стало ювілейним, тож організатори підготували особливу програму. Там були і наші журналісти, тож далі більше. Свіже повітря, від якого аж запаморочується в голові, гучна музика, колоритно одягнені люди, надзвичайний аромат від щойно приготованих страв. І це все в одному місті – мальовничому селі Колочава, де знову стартував традиційний гастрономічний фестиваль «Ріплянки». Ми це дійство також пропустити не змогли. Не змогла не побувати на ньому і ця чудова компанія. Кажуть, про фестиваль чули вже давно, та приїхати вийшло лише цього року. Ми приїхали з міста Хуст і, живучи досить довгий період тут, ми ні разу не були ні в Колочаві, ні в інших містах, тому вирішили колективом зібратися разом з дітьми, приїхати просто подивитися, бо Закарпаття того варте. Приїхали з екскурсією, з роботи, ми дуже задоволені, дійсно дуже прекрасна природа, хоча живемо саме в такому прекрасному місці, як Закарпаття, раді приїхати, хотіло б чим частіше приїжджати. Попри невимушену атмосферу, повноцінно розслабити, гостям не вдається. Кажуть, заважає думка про головну страву свята – ріплянку. Хоча її смак відомий не кожному.
поки що не дочекалися, ми повара охмуряли, але поки що лише хліба і шкварку, а потім подивимося. Ріплянка – традиційна страва жителів Колочави. Її готують по декілька разів на тиждень у кожній сім'ї. Для тих, хто не знає, це розварена картопля, яку селі називають ріпа, разом із кукурудзяною мукою. Готують її у чавунній кастрюлі на повільному вогні. Ну а головним інгредієнтом учасники фестивалю називають любов, яку варто додати до страви, щоб вона вийшла по-справжньому смачною. Ну, це треба любити, знаєте, кожну справу треба любити. Так само, як чоловік кохає жінку, так це треба любити. Якщо людина з любов'ю ставиться до любої роботи, воно завжди не виходить. Знаєте, серце, кожен повар вкладає свою душу в їжу, воно це і смачно виходить. Як кожен повар. Якщо так просто робити, як опустивши руки, завжди ніяка справа не виходить. Якщо людина щиро від серця це робить, вони завжди виходить. З любов'ю до справи підходять й організатори фестивалю. Можливо, тому, за їх словами, гастрономічне колочавське свято з року в рік набуває все більшої популярності. Сьогодні фестиваль набуває все більше і більшого розмаху. Фестиваль міняється, як кажуть, у ліпшу сторону. Ріплянку хочуть покуштувати багато гостей. Колочава багато туристами, тому що до нас приїжджають з усієї країни, з Чехії, з ближнього зарубіжжя, з Польщі, багато туристів. Я думаю, що ми спробуємо деяким нашим туристам зробити, показати відмінність ріплянки, баноша, від простої топтанки, щоб люди розуміли різницю, тому що в сусідніх селах навіть це не відчувають. Ось. Ну і, власне кажучи, ми приготували таку особливу програму. На 5-му ювілейному фестивалі гостей розважали піснями, колоритним гумором, різноманітними розіграшами. Родзинкою свята стала імпровізована приймальня Геннадія Москаля. Голова Закарпатської ОДА, завітавши на дійство, одразу відправився туди. Голови адміністрації, всі підходьте сюди на прийом до Геннадія Геннадійовича. Хто перший на прийом до Москаля? Так, Геннадій, займайте почесне місце. Ще однією особливістю цьогорічного фестивалю є його продовження. Вперше він буде тривати цілих 2 дні. Пов'язано це з банальною, але при цьому досить вагомою причиною. Всім відомо, що закарпатці – працелюбні люди і в суботу звикли не відпочивати, а працювати в полі. Тому цього дня тут більше туристів. А в неділю можна і відпочити, і саме на фестивалі колочавці зможуть це зробити. Це не один день підготовки. Я думаю, що кожного року є невеличкі такі моменти, зміни щодо покращення однозначно. Я думаю, що в цьому випадку, якщо турист не може, розглядіти, то наші люди, котрі ходять кожного року на фестивалі, вони можуть це побачити. На жаль, багато областей не можуть похизуватись таким успіхом. Це дійсно успішний проект і саме головне – за власні кошти. Також посадовець розповів, народився на Гуцульщині, тож процес приготування ріплянки йому відомий з дитинства. Свої кулінарні здібності вирішив продемонструвати й на фестивалі. Картопля верховинська ріжеться, чиститься, ріжеться. Пюре і готується поки до пюрешки. О, дивіться! О, порція ріплянки дісталась і нашій знімальній групі. Знаєте, це просто надзвичайно смачно. Якщо ви раніше не пробували, обов'язково варто приїхати на фестиваль. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Що ви побачите у часі вівторка, дізнайтеся із анонсу. Техополювання, грибний сезон, патрульна поліція, набір розпочато, меморіальна дошка, вшанування загиблого. На цьому я ставлю крапку. Свіжий інформаційний випуск новин чекає на вас уже завтра. Сьогодні ж у студії працювала Олександра Балух. Дякую, що дивитесь, і тільки найприємніших звісток бажаю. Зустрінемось!